До таких нинішніх радикальних дій, пояснює Василь Гандзюк, місцевих активістів підштовхує бездіяльність правоохоронців. Кажуть, уже 9 років борються із діючим хімічним підприємством у Дунаївцях, яке, згідно з законом, взагалі не має працювати. Чому хімічна диктатура? Тому що при відсутності дозволів на шкідливі викиди вже на протязі 9 років і при рішеннях судів про заборону виробництва спокійно працює хімічне виробництво, спонсорами якого являються російські бізнесмени Анциферов Чернов через підставних осіб брата сина і батька Бойка, які розмістили це хімічне виробництво, вони травлять людей. Активіст переконує, обласна прокуратура виступила на захист хімічного виробництва. От Ковальчук, представник Хмельницької прокуратури обласної, він тупо став на захист цього незаконного хімічного виробництва. Екологію не запускають на території вже другий раз, згідно заяв, яка приїжджала з понадплановою перевіркою до підприємства сільхозтехніки. Якісь невідомі люди, які представляються охоронниками, які не мають нічого відношення до цього хімічного виробництва, вони тупо не пускають ні міліцію, ні поліцію, ні представників екологічної інспекції. А відповідь Дунаївської районної поліції взагалі шокувала. Просто здоровий глузд не може збагнути те, що написав начальник слідчого відділу Дунаївської райвідділу поліції пан Ільницький. Їхати в окуповану територію для того, щоб отримати дозвіл. Це зверхцинізм, це апогей бездіяльності правоохоронних органів, це злочин проти людяності. Натомість поліцейський відкидає усі звинувачення. Там була відповідь, наскільки мені вдома розписана була повністю. І де знаходилися виробництва, йому все було роз'яснено безпосередньо Василю Петровичу. На рахунок відповіді ми пояснили, що то підприємство на той час було зареєстровано в місті Макіївка. Після цього ми мали з ним розмову і пояснювали, для того треба з'ясовувати, куди воно було після цього перенесено. Ще раз наголошую, ось це, будемо відкрито говорити, кришування правоохоронними органами всієї цієї діяльності. Прокуратура у рамках кримінального провадження ініціює перевірку щодо правовірності шкідливих викидів на хімічному виробництві. Наразі нами в межах кримінального провадження та враховуючи те, що Державна екологічна інспекція в повній силі не може виконати покладені на її функції в компетенції, якої вони перебувають, з приводу проведення перевірки встановлення наявності факту закиду забруднюючих речовин атмосферного повітря, нами буде ініційовано і направлено відповідний лист на адресу Міністерства охорони екологічного природного середовища з приводу втручання в цю ситуацію та проведення перевірки на цьому підприємству відповідно до вимог чинного законодавства. А щодо поліцейських, котрі за зверненням відправили активіста на окуповану територію, буде проведена службова перевірка. Щодо стосується відповіді, яка адресована була Гандзюку керівництвом Дунаївського відділу поліції, то з даного питання, за результатами розгляду звернення Гандзюка, яке він сьогодні залишив на особистому прийомі прокурора області, буде направлено відповідний лист на адресу начальника головного управління Національної поліції Хмельницької області з приводу проведення службової перевірки за даним фактом.